Мої солодкі вітання усім глядачам каналу української музики. З вами, як завжди, у цій порі М2 News. Мене звуть Шоколадка. І про найцікавіші музичні новини поговоримо просто зараз. Дивіться у М2 News. Джамала стала фавориткою Юни. Зев'йо презентували зелений альбом. Злата Огнєвіч зняла кліп у болівудській стилістиці. Джамала стала тріумфаторкою премії Юна. Співачка поповнила свою колекцію нагород одразу трьома статуетками. Хто ще став власником бронзових муз? Дізнавайтеся із нашого першого сюжету. Премія Юна відзначила найкращих виконавців українського шоу-бізу. Тріумфаторкою церемонії стала Джамала. Співачка отримала одразу три бронзові музи. Джамала та Даха Брага. Статуетки дістались Джамалі за дуети з гуртом Даха Брага та за пісню 1944. Виборола виконавиця і найголовнішу нагороду – соло-артист. Оскільки Джамала перебувала у Лондоні, за статуетки вона подякувала у відеозверненні. Я дуже вдячна вам за цю премію Юна. Я надихаюсь вами. Дякую вам дуже. Ваша Джамала. Двічі підіймалися за нагородами The Hard Keys. У номінаціях «Рок-гурт» та «Концертне шоу» їм вдалося обійти навіть «Океан Ельзи». Це класно. Це, зрозуміло, що з «Океаном» сравнювати складно. Це величайша група, але мені дуже радісно, що голосують за те, що зараз в нереальному сучасному тренді. Кружи. Монатік. Режисер Таню Муйню. Найкращим відеокліпом визнано «Кружит» Монатіка. Цю статуетку співак передав режисеру відео Тані Муїньо. Та найбільшим своїм досягненням Монатік вважає нагороду за найкращий альбом. Найголовніше, коли весь альбом, весь той музикальний, який вийшов у 2016-му, Монатік звучить, понравився такому кількості людей і був удостоєний честі цієї крилатої музики. У категорії «Менеджмент» перемогу святкував продюсерський центр Потапа «Мазгі Інтертеймент». Його ж проект «Время і стекло» визнано найкращим поп-гуртом. Відкриттям для музичних експертів цього року став гурт «Гріби». А от нагороду за внесок у розвиток музики ще до церемонії отримав танок на Майдані Конго. Ми між собою жартуємо постійно, що цю премію можна порівнювати з пенсійним посвідченням. Але саме це і заставляє стимулюватися. Це круто довгий час робити те, що ти хочеш робити. Але в деякий момент розумієш, що ось він той волшебний пендель. Саме танкам була довірена місія відкривати церемонію. Разом із Мамарікою, Оторвальдом та Мен Саундом репери виконали попурі зі своїх найгучніших хітів. Піанобою компанію на сцені склав віртуальний госпел-хор. А Іван Наві у своєму номері зробив акцент на танцях. Дідьо презентували абсолютно свіжий трек «Не матюкайся», а The Hard Keys представили публіці україномовну пісню «Антарктида». Перше в історії Юна транслювалась у прямому ефірі. Шоу могли побачити глядачі телеканалу М1. Гурт Зев'йо випустив п'яту за ліком студійну платівку. На презентації зеленого альбому завітали не тільки прихильники команди. Наша знімальна група помітила мексиканського шамана, дитячий хор і ще багато цікавих персонажів. Про саму презентацію свіжої платівки Зев'йо поговоримо просто далі. Мексиканський шаман окурює зал індійськими пахощами. Дитячий хор виконує різдвяну колядку. Замість декорацій – квіткові вазони. У такий незвичний спосіб гурт Зев'йо презентував п'ятий за ліком зелений альбом. Ми зрозуміли, що якщо ми зараз почнемо робити акцент на зеленому, зараз цей колір дуже важко зустріти в природі. Навесні зелений всіх поглине просто. Під час презентації на сцені з'являлись виконавці, з якими Зев'йо записали спільні треки для альбому. Зокрема, участь у концерті взяли команди Шрі-Ланка та Врода. А разом із африканським репером Джей Дан, Мирослав Кувалдін виконав свій найвідоміший сингл «Ганджа». Не зміг вирватися з гастролей лише всесвітньо відомий скрипаль Василь Попадюк. Я сподівався, що він встигне повернутися, але він буквально через два дні повертається з Канади. Він був в Україні, він дуже легкий на такі колаборації людини. Я просто
сказав, будучи в одній компанії, Вася, у нас є от одна народна пісня, давай твоя скрипка там буде просто геніальна. Він сказав, все, коли, куди приходити. Послухати батьків українського регі фани прийшли не тільки з дітьми, а й з онуками. Не обійшлося без дитячого впливу і на саму платівку. Так пісню «Школоло» Кувалдін написав зі шкільних історій племінника, а у композиції «Бейбі даб» можна почути голос сина Мирослава. Це такий радикальний даб. Його я зробив, коли в мене народився ще перша дитина. Перші його казя-базя, коли він почав щось промовляти, я записав. Таку мову зрозуміють в усьому світі, вона не потребує перекладу, тому що всі знають, як розмовляють діти, і діти в усьому світі розмовляють однаково. Після презентації нового матеріалу Кувалдін влаштував автограф-сесію для прихильників, а потім ще близько години Зев'ю виконували на біс хіти з попередніх альбомів. Злата Огнєвич захопилася болівудськими фільмами. Саме у індійській стилістиці співачка зняла своє нове відео. Як на фінальну версію ролика вплинули ревнощі коханого Злати? Про це далі у випуску. Злата Огнєвіч відгуляла індійське весілля. Кліп на пісню «За літом, за весною» знімали у найкращих традиціях Болівуду. Східну хореографію співачка опановувала 2 тижні. У мене дуже боліли пальці, тому що там не просто треба робити такі рухи, там треба так напрягати фаланги пальців, щоб вони просто до болю. У мене наступного дня була кріпатура в руках. Спеціально з Індії замовляли весільне сарі та прикраси. Справжнім випробуванням для Злати стала коса нареченої. Її вага сягала майже 4 кілограмів. Тривали виснажливі зйомки 36 годин. Аби не заснути, єдину перерву у процесі екранні молодята витратили на похід у нічний клуб. З нами всі фотографувалися, ми танцювали з ними, казали, що от у нас сьогодні індійська свадьба, нас всі вітали, хто був на вулиці. Дуже класні зйомки були. Зйомки кліпу відбулися ще у липні. Півроку режисеру Юрію Морозову та його команді знадобилось на постпродакшн. Домальовувати довелося хмарочоси та слонів на вулицях мегаполісу. Головним редактором відео виявився коханий чоловік Злати. Через його ревнощі з кліпу вирізали найбільш пікантні кадри. Навіть я там такі фрази чула, що треба тобі все це закінчувати, давай створювати сім'ю, нащо вона тобі, ця сцена потрібна, а для мене це неприємно, і я не можу собі уявити без сцени. Але довелося піти на компроміс такий. Впевнитися, що закохані дійшли згоди щодо кар'єри співачки, можна буде вже навесні. 28 березня Злата Огнєвіч дасть сольний концерт у Палаці Україна. У столиці вшанували героїв Дебальцевого. Антитіла, гайдамаки Світлана Тарабарова та ще кілька десятків вітчизняних артистів взяли участь у концерті до Дня захисників Дебальцевського плацдарму. Українці вшанували пам'ять героїв Дебальцева. Під знаменами бойових підрозділів близько 300 військових пройшли ходою від Київської державної адміністрації до Софіївської площі. Там відбувся концерт за участі українських зірок. Ми не являємося в даному випадку ідеологами цього. Це парні, які там були, які потеряли своїх рідних, самі вирішили зробити цей день іменно таким. Вшанувати бійців, окрім самих військових, зібралися сім'ї та друзі загиблих, волонтери та просто небайдужі українці. Зі сцени для них співали Сергій Кузін, Соня Сотник, Марія Бурмака, Світлана Тарабарова, Арсен Мірзоян, Тоня Матвієнко, Зев'ю, Гайдамаки, ВВ, Антитіла та інші. Другі поспіль ми собі ставимо запитання одне і те саме. Чи маємо ми право в мирних містах співати? Це, і ми вважаємо, що ми повинні це робити, тому що головне, що не показувати ворогу, це розпач. Українські музиканти підтримують військових не лише творчістю. Багато з них регулярно приїздять на фронт із волонтерською допомогою. Ми з самого початку нашої волонтерської діяльності переконані, що ефективніше набагато витратити одну добу для того, щоб розвести у 6-8 точок необхідні речі, які реально рятують життя, ніж приїхати і виступити десь не на передовій, а десь в тилу. Незважаючи на трагічний привід, зі сцени лунали не лише сумні пісні. Зірки зізналися, що оптимізму їх навчили саме українські бійці. Всі мають історії кохання вдома і відірвання від цього. Це така є трошки ностальгія. І героїчні пісні, але такі правдиві, не пафосні, а такі, які торкаються самого нерву. Зараз потрібна музика, яка би підіймала дух, тому що люди розклеюються, в принципі, дуже багато. Якщо там декілька років тому ми співали багато пісень таких, які розривають душу, то зараз всі трішечки втомились, і я намагалася їх розвеселити. Ми танцювали, багато співали пісень про кохання, тобто підняти бойовий дух позитивною музикою. Навіть якщо йде бій, все одно має бути гарний настрій, має бути впевненість в своїх силах. Будь-яка перемога, вона
в тому числі має підґрунтя гарного настрою. Наприкінці вечора музиканти гуртом виконали зі сцени гімн України. Ну що ж, на цьому я з вами буду прощатися. Більше новин вже у наступному випуску М2 News, тому дочекайтеся обов'язково. Ну і звісно ж, солодкого вам настрою у компанії з каналом М2. Бувайте!